Політичний спецназ, який не допустить реваншу і приведе Україну до повноцінного членства в Євросоюзі та НАТО. Партія «Європейська солідарність» подала списки своїх кандидатів до Центрвиборчкому. Сотня претендентів на мандат за партійним списком і ще 134 на мажоритарних округах. Серед них, як політичні важковаговики, найуспішніші члени команди Петра Порошенка, так і новачки у політиці, проте лідери у своїх галузі – волонтери, ветерани, історики та культурні діячі. Команда молода, сильна, амбітна і досвідчена. Унікальне поєднання досвіду і свіжої крові, і рішучості. І сьогодні я можу сказати, що в цих документах, які зараз подаються в Центральну виборчу комісію, із першої сотні, ми подаємо сотню наших кандидатів по списку, більше 70% нових облич, які не були цього скликання в парламенті і не були в уряді, але 30% – це найдосвідченіші, найсильніші, найчесніші. І це поєднання точно принесе надзвичайно важливий результат.